Наркоманія – проблема сучасного суспільства. За даними Управління ООН з наркотиків і злочинності, у світі близько 5% дорослого населення або приблизно 250 мільйонів осіб у віці від 15 до 64 років щонайменше один раз вживали наркотики. Кількість осіб, які класифікуються як наркозалежні, щорічно зростає у пропорції до загальної кількості населення планети. Аби посилити боротьбу з наркотиками, патрульна поліція створила чат-бот під назвою «Drug Hunters», який викриватиме збут наркотиків по всій країні. Він буде працювати в месенджері Telegram. З його допомогою можна анонімно та в декілька кліків повідомити патрульних про виявлення наркотичних речовин та і самих закладників. Скористатись чат-ботом можуть усі громадяни у тих містах, де працює патрульна поліція. Після старту діалогу потрібно вказати такі деталі, як назва населеного пункту, адресу, за якою побачили потенційного зловмисника, опис місця, де, на думку заявника, може бути закладка, труби, клумба, лавочка. Так далі. А для того, щоб правоохоронці швидше виявили закладку, надішліть геолокацію і додайте фото або відеоматеріали. Після отримання повідомлення про знахідку або ймовірного закладника патрульні виїжджатимуть на місця і перевірятимуть інформацію. Патрульна поліція нагадує, що за незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів у залежності від обсягів та наявності мети збуту може настати як адміністративна відповідальність – це штраф, громадські роботи чи адміністративний арешт, так і кримінальна – штраф, виправні роботи, арешт, обмеження чи навіть позбавлення волі. Долучайтесь до важливої справи, повідомляйте про відомі вам випадки розповсюдження наркотиків. Давайте зробимо наше місто безпечнішим разом. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.